Мені все життя казали: волосся на руках, ну щаслива будеш, радій. Насправді я не жаліюся, але депіляцію ніхто не відміняв, тим паче в теплий період року, коли всі ходять в футболках і в маєчках. Позаду мене стоять два котики, а поруч із ними стоїть мій касетний восковий депілятор, який я колись дуже давно замовляла на Аліекспрес. Коштував він тоді якісь копійки. Насправді зараз схожий можна знайти в Україні і теж доволі за бюджетну ціну. Сьогодні будемо позбавлятися оцієї шерсті. Спершу мені потрібно підготувати шкіру, очистити її, тобто просто помити ручки з милом і висушити, щоб вони були максимально сухими, для того, щоб краще прилипав віск, можна ще взяти тальк або дитячу присипочку і ще раз так от пройтися, але в мене її немає, тому тільки очищення. Зараз я вимию ручки і до вас повернуся. Що ж воно таке, цей касетний депілятор? Виглядає він ось так. Насправді дуже примітивна конструкція. Ось такий корпус, всередині якої дві пластини з цієї сторони і з цієї. Вони нагріваються від електрики, від шнура. І підігрівають касету, яка знаходиться всередині. Ось так виглядає новенька. Вони є різного кольору в залежності від типу волосся і області його розташування, якщо ви розумієте, про що я. Тут є ось така лампочка-індикатор, який показує, що віск нагрівся. Як ви вже зрозуміли, всередину вставляється ось така касета з воском. Ось тут є такий вал, який обертається і звідти витікає віск теплий. Він наноситься на шкіру, приліплюється ось такий от папірець і відривається. Все дуже просто. Зараз буду все показувати на собі. Я вже помила руці свої і буду наносити. Я буду наносити за ростом волосся. Чесно кажучи, я не знаю, як це супер правильно робиться, але я роблю це не вперше. То якби для мене це працює. Нанесли ось так от щедро, гарно. Ось так це виглядає на шкірі. Він тепленький, приємний, добре, солодко пахне. Прикладаємо ось такий папірець, це не тканна матерія така. Гарненько так притиснули. Ось тут залишаєте завжди кінчик. Фух, і зараз буде смертельний номер. 1, 2, 3. Так, насправді це не дуже боляче, якщо звикнути. І зразу знімається така смужка з волоссям. Я зразу вибачаюся вже оце все. Ми всі дівчата, ми все розуміємо. Цю смужку можна використовувати до 3-4 разів, але зазвичай я люблю брати їх чистенькими, так краще видаляється волосся. Не дуже боляче, особливо коли вже закінчиш всю руку, ти майже нічого не відчуваєш. Не забувайте його добренько підігрівати. Гріється він 15-20 хвилин. Те ж саме повторюємо. Видаляється все дуже легко, бачите, шкіра навіть не почервоніла, все поки ок. Друга пішла, ну вже друга майже не боляче. І ось там, де віск у вас залишився по контуру, тією же смужечкою добираю просто. Головне добре зразу підігріти віск, щоб він гарно нагрівся, і як можна щільніше притискати оцей папірчик. Ну, дуже швидко. Дивіться, в мене пішло вже 4 смужечки і майже повністю депільована ручка. Ну що, я думаю, вже можна порівнювати до та після. Чомусь для мене права рука завжди болючіша, не знаю, може це якесь в мене вже психологічне. До речі, знімаємо завжди проти росту волосся, завжди. Трошечки больновато було. До речі, пробувала робити собі зону бікіні і пахви. Мені боляче, мені неприємно, тому ні, тільки руки. Навіть на ногах я користуюся звичайним станком. Може десь якось воно не ідеально, але мені підходить. Щоб зняти ось цю залишкову липкість від воску, я беру ватні диски, вже змочені соняшниковою олією. Можна брати і оливкову, але у нас тут все бюджетний варіант, тому вона працює не гірше. Є спеціальні креми після депіляції, вони теж ведуть такі жирненькі, заспокоюючі вже одразу. Але, в принципі, я ж кажу, вони працюють не краще, ніж звичайна соняшникова олія. Стає вже трошки спекотно, шкіра починає розуміти, що щось таке відбулося. І трошечки червоніти, але не критично, тобто мені не болить, все ок. Єдине, я б не рекомендувала вам засмагати одразу після такої депіляції. Ой, такі прям гладенькі, боже мій. Я вже за зиму забула, що вони в мене такі можуть бути. Зимою така шерсть тільки зігрівала. Далі піду змивати олію
прохолодною водою, просто з дитячим милом, і будемо наступним етапом заспокоювати вже нашу шкіру. Так, все, чистенькі ручки, я їх вже витерла насухо, вони поголені і дуже гладенькі. Тепер потрібно заспокоїти шкіру і зняти почервоніння. Для цього я буду використовувати звичайний крем для рук. Можна брати дитячий, можна брати спеціальний після епіляції. Гелі алоє вера, які йдуть теж з охолоджуючим ефектом. Можна брати навіть пантенол, який просто супер швидко заспокоїть шкіру. До речі, вся процедура депіляції в мене зайняла не більше, ніж 20 хвилин. Це враховуючи зйомку цього відео, тому це дуже швидко. Дуже просто і супер бюджетно. Ну що, ручки вже гладенькі, майже без волосся, заспокоєні та зволожені. Сьогодні я буду одягати футболку на вулиці, але якщо вам комфортно не депілюватися, це супер. Головне, щоб це було комфортно вам. Все інше не має значення. Вам велике дякую за увагу, а я вас всіх цілую і до побачення.